Це лише один зі складів відпрацьованих ворожих боєприпасів. Таких у Запоріжжі щонайменше три. Тут тисячі уламків від російських ракет, касет РСЗО, артснарядів та мін. Неодноразово приходилось нам забирати залишки від ракет С-300. Також в них містяться акумуляторні батареї. Скажімо так, це не звичайні свинцеві акумулятори, які ми звикли бачити. Це акумулятори хімічної дії. Рятувальники кажуть, навіть у вилучених боєприпасах є екологічно небезпечні частини, тому транспортують їх вкрай обережно. Ваші уваги, паливний бак від ракети «Калібр», в якому знаходиться дуже токсична небезпечна речовина, яка, скажімо так, може нанести шкоду як для людини, так і для навколишнього середовища. Вилучають піротехніки і нерозірвані боєприпаси. Їх сотнями щомісяця доводиться знешкоджувати прямо на місці. Цей час, наприклад, люди почали виходити на городи, на поля, виїжджати фермера для того, щоб удобрити землю, наприклад, там обробити її. То кількість заявок збільшилась, і виїзда так само збільшились. Фахівці кажуть, збитки для довкілля прифронтової області величезні. Екології шкодять і звуки вибухів, що лякають тварин, і отруєні речовини боєприпасів, і важкі метали у їх складових. Це тисячі тонн відходів різного ступеню небезпеки, які потрібно щонайменше вивезти та складувати, а вже потім безпечно утилізувати. Це велика проблема для екологічної безпеки Запоріжжя, так як на території громади просто немає спеціальних потужностей для безпечної утилізації цих відходів. Еколог вважає, у бюджеті області наразі бракує грошей для повної утилізації руйнації, а це означає, що небезпечні відходи будуть накопичуватися. Як приклад, у малих громадах міст і селищ півдня Запорізької області оцінена маса таких відходів руйнування вже перевищує загальну кількість твердих побутових відходів, що утворилося на цих громадах за 10 років до війни. Щомісяця шкода Запорізькому довкіллю від ворожої зброї зростає. За підрахунками Держекоінспекції Південного округу, лише за останній місяць збитки збільшились на 205 мільйонів гривень. Єва Міронова, Олександр Олійник, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».